спілкуємося із нашим гостем в студії. З нами на зв'язку голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Пане Юрію, вітання. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Для початку розкажіть нам, будь ласка, про проєкт, який називається «Армія дронів». Що це, для кого, у чому він полягає? Тож, проєкт «Армія дронів» – це заснований Міністерством цифрової трансформації Держспецзв'язку, Генеральним штабом та фондом «Юнайтед-24» проєкт для збереження життя наших героїв. Всі ми розуміємо, що часи змінюються, і для проведення розвідки, для виявлення позицій противника, для точного знищення, для коригування вогню на сьогоднішній день найперспективніше і найбезпечніше використовувати дрони. Саме тому за замовленням Генерального штабу було започатковано цю платформу. Ви можете пожертвувати свої кошти, можете пожертвувати свій дрон, який ми вчора ще літали, це було ваше хобі, і надати його військовим для того, щоб вони знищували ворога якнайшвидше. Які, власне, дрони в пріоритеті, якщо ми говоримо за ті, які можуть віддати люди? Які є вимоги, що має вміти цей безпілотник? І мінімальні вимоги, які потрібні для наших військових, це час польоту мінімум півгодини, камера 20 мегапікселів та батарея 5000 ампер-годин. Тобто дрон, який зможе долетіти на відстань 2-3 кілометри, зняти ворога, і завдяки цьому ми зможемо коригувати свій вогонь. Ми розуміємо, в принципі, що дрони на фронті – це, ну, на жаль, розхідний матеріал, так? Тобто, коли ворог його засікає, він може його збити. Скільки в середньому живуть дрони на фронті? Якщо ми говоримо про професійні військові дрони, дрони-розвідники, які відповідають стандартам НАТО, то це дрони, які можуть літати на великій відстані до 100-120 кілометрів і в онлайн транслювати картинку, яка, що відбувається на фронті. І вони, перша чергова вимога до цих дронів, які ми купуємо за донати, це те, щоб вони не перешкоджав російський РЕБ їх роботі. Цивільні дрони, так, ми їх потребуємо тисячі, тому що, по суті, вони падають досить часто, але ми їх збираємо вже понад за тиждень зібрано понад 30 дронів, передано військовим, і потребуємо їх ще багато. Ми вже підписали кілька контрактів на їх закупівлю. Власне, якщо говоримо про ті дрони, які ви закуповуєте, розкажіть нам детальніше про них. Які це моделі, наскільки важко їх дістати? І от, власне, є ще така тема, скільки вони йдуть до України? Тобто розуміємо, що це можуть бути і довготривалі замовлення. Наша команда працює по всьому світу, команда фонду «Юнайтед-24», ми збираємо все, що є зараз на ринку. Попередньо в вашому сюжеті ви вже говорили, що є проблема з чіпами, так, це найбільша проблема на сьогодні в світі, їх виробництво. Як тільки вони будуть приїжджати, ми їх будемо показувати, не будемо ворогу давати натяк, які ми купуємо, але загальні характеристики я вже сказав. Ну і, власне, розкажіть нам трохи про навчання військових, як воно відбувається, що вони мають вміти, і от, власне, кого відбираєте перш за все, які якості або які знання мають бути у людини, аби навчати її літати дроном професійно? Направлення щодо навчання здійснює також Генеральний штаб. Вони відбирають ті частини і ті бригади, які потребують ці дрони, ті роди військ. Надають для навчання військових. Вже сьогодні, на сьогодні дві школи проводять таке навчання. Навчання триває до 2 тижні, якщо ми говоримо про цивільні дрони. Навчання на професійних військових дронах триває близько місяця. Після цього виходить професійний оператор, який вміє ними керувати. Найбільша проблема – це не просто дістати дрон, але не втратити його в першій місії і шукати собі інший. Тому ми навчаємо професійно, і це буде масштабуватися, і ще багато шкіл долучаться до навчання військових. Пане Юрію, дивіться, ви от в попередньому якомусь питанні говорили, що, власне, для деяких людей дрон був раніше як хобі. І ми справді розуміємо, що в нас, ну, чимала кількість людей, зокрема, там, телеоператорів, так, вміли користуватися цим обладнанням. Якщо є такі люди, якщо вони є у війську, наскільки їм важко перекваліфікуватися з такої зйомки хобі на військову зйомку? Це абсолютно не важко, цьому потрібно, це навики, які потрібно розвивати. І, в принципі, навіть якщо ви не вміли до цього літати, то українські школи вчать швидко і професійно, а враховуючи нинішній час, то взагалі у кожного є стимул якнайшвидше навчитися і перемогти ворога, звільнити нашу Україну. Ну і таке питання, яке стосується ремонту дронів, так, знаємо, що ось цей проект «Армія дронів», він теж займається ремонтом. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, на сьогодні ще кілька компаній долучається до їх ремонту, тому що після того, як дрон падає, в нього пошкоджуються або зовнішні якісь елементи, або внутрішні мікросхеми. Є багато професіоналів в Україні, які займались до війни ремонтом цивільних дронів, і ми їх долучаємо до проєкту. Вони забирають дрони з передової, швидко ремонтують і повертають їх для виконання подальшому місії. Власне, ще про проєкт трохи армія дронів. Головні внески, вони приходять із України, чи все ж таки кошти вдається знайти і за кордоном? За два тижні ми змогли зібрати понад 400 мільйонів гривень. Це внески як з України, так і з-за кордону. І з-за кордону вже відправляють навіть цивільні дрони. США, з Польщі є хаби, де їх збирають і безкоштовно доставляють в Україну. І ми швидко передаємо військовим. Пане Юрію, є ще таке питання. Стосується воно нашого ворога. Чи користується російська армія дронами, безпілотниками? І, можливо, якщо можна про це говорити, чим вони відрізняються від тих, якими оперує українська армія? Без назв, очевидно, без параметрів, але так у загальному. Найбільш розповсюджений їх дрон, про який всі говорять, це дрон «Орлан», який на початку війни не вдавалося наших військовим довго збити, але на сьогоднішній день ми їх збиваємо вже десятками на день. Вони відрізняються тим, що вони зроблені, як і все в Росії, кривими руками, та воно літає не досить гарно, просто потрібно знайти спосіб його збивати. І на сьогодні ми цей спосіб знайшли. Щодо якості цих дронів, то вони, звичайно, набагато гірші, ніж ті, які ми закуповуємо в провідних і українських компаній, і світових. І я думаю, що найближчим часом ми закриємо всю потребу наших військових для проведення розвідки та коригування вогню. Будемо на це сподіватися. Є ще питання, яке стосується українських виробників. Чи є, от, власне, українські дрони, українські безпілотники, чи можуть вони конкурувати з іноземними? Надзвичайно велика кількість і до війни в нас було виробників, в тому числі військових дронів. Це ті ж самі «Лелеки», «Фурії», «Скайтони», компанії, які виробляють круті дрони професійного рівня, навіть світового рівня. І вони також відповідають стандартам НАТО. Але їх потреба постійно зростає. І ми також вкладаємося в те, щоб вони масштабували своє виробництво і забезпечили наших військових. Пане Юрію, я дякую вам за цю розмову.